Наш хип-хоп уже лунає із твоїх колонок слово проти. І ти в землі вже на тих роба, скільки можна читати реп у режимі моно. Ми тим зважено, хай ці слова для вас не будуть фоном. Спитай, хто там вже не важливо, бо ми у тебе вдома. Зиклим градом стали би грім прямо з магітофона. Перед тобою лев цей поніка по-любому. Якщо ти хочеш поєднатись, то ти проти соло. Так само неважливо, як скільки від трака в папки. Вживаєм башки, щоб всім дитало башки. Тож зараз трек. О, забейся!